Привіт, друзі, крінж новини, цікаві новини із Запорібріка. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, А ми починаємо. Окупанти продовжують займатися мілітарним вихованням українських підлітків з метою подальшого їх вербування до лав своєї армії. Про це повідомили в центрі національного спротиву. Так, з 1 по 18 серпня у п'ензі тривають військово-патріотичні збори за участі українських підлітків у таборі. Гвардієць туди окупанти вивезли підлітків з тимчасово окупованих територій. Йдеться в повідомленні. Зазначається, що дітей звезли з населених пунктів Маріуполь, Кіровське, Єнакієве, Горлівка, Шахтарськ, Макіївка, Донецьк. В таборах дітям влаштовують вишколи, екскурсії по пропагандистських музеях і концерти пропагандиста Олега Газманова. Повідомляють в ЦНС. Таким чином ворог продовжує запроваджувати політику знищення цілого покоління українців, промиваючи дітям мізки, і намагаючись завербувати їх до війни. Проти їхньої батьківщини терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першими отримати інформацію. Також стало відомо, що загарбники планують поширити в освітніх закладах на тимчасово окупованих територіях свої підручники з історії, звісно, де пропишуть ту брехню, яка їм вигідна. На тимчасово окупованих територіях тривають заходи спрямовані на знищення української ідентичності. Зокрема, Кремль має намір запровадити у підконтрольних окупантам закладах середньої освіти нових підручників із так званої новітньої історії. Підручники будуть ідеологічно забарвлені. Їхня мета поширювати наративи щодо визволення українських земель та нав'язування своєї пропаганди щодо нацистів, які сидять в Києві. Загалом, так звані підручники не мають нічого спільного ні з історією, ні літературою, зазначають в ЦНС. Також там зазначили, що кампанії. Із заміщення книжкового фонду на ТОТ триває росіяни системно винищують українську літературу та намагаються її замінити своїми книгами. Проте як би там ворог не старався, нічого не вийде, так як український дух не перебороти. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.